Христе, світло істини, що освітлюєш і освячуєш кожну людину, яка приходить на світ. Нехай позначається на нас світло обличчя Твого, щоб у ньому ми побачили світло неприступне. Справ ступи наші до виконування заповідей Твоїх. Молитвами причисти Твоїй Матері і всіх святих Твоїх. Амінь. Євангеліє Луки. Перша глава, з 24 по 38 вірш. Після тих днів зачала Єлисавета, його жінка, і таїлася 5 місяців, кажучи, так учинив мені Господь у ті дні, коли злянуся, щоб зганяти мою ганьбу між людьми. 6-го місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви була Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй, «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цими словами і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел же їй сказав, «Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога. Ось ти зачнеш у лоні і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, а царювання його не буде кінця». Марія сказала до ангела, «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав їй, «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе утінить. Тому святе, що народиться, називається Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина, і оце 6-й місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого, бо немає неможливого в Бога». Тоді Марія сказала, «Ось я, Господня слугиня, нехай зі мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Сьогоднішній праздник Благовіщення, він є воротами, входом до нашого спасіння. І він починається дуже людською, дуже звичайною ситуацією двох жінок. Одна з них – Єлизавета, котра після дуже довгого часу очікування, моління, прохання отримує сина, на якого не сподівалася. Є інша дівчина, яка навпаки мала чіткі свої плани на життя, була заручена, могла мати спокійне сімейне життя, наскільки були спокійні ті часи. І натомість Бог дає їй, крім можливості створити сім'ю і народити дитину, щось набагато більше. Він дає їй можливість стати матір'ю Бога. І дуже цікаво, бо на загал ми Марію розглядаємо у перспективі як слугині Господній, як дитини покірної, як той, котра є і чує Бога. Але мені здається, що чи тоді, чи в сьогоднішні часи, насправді Марія була, як на неї не дивитися, дуже сильною жінкою. Вона прийняла те, що їй запропонував ангел, напевно, передбачаючи, розуміючи, що це буде дуже непросто народити сина, який має стати месією, бути тією, яка фактично допомагає Богові здійснити свій план. І тому, напевно, її сила була в ті часи, якщо вона пішла до Єлизавети, не попросивши ні Йосифа, ні когось друзів, вона сама йде через гори. Ось вона, напевно, була достатньо сміливою. І ця її сміливість, насправді, вона відповідає тій місії, яку Бог поклав на неї. І запитання, які вона ставить ангелу, вони теж є дуже, скажімо, глибокі і разом з тим дуже по-людському зрозумілі. Бо вона не знає, як воно може статися. Бо вона розуміє, що справді вона очікувала на звичайні традиції сімейні, які були в ті часи. Але натомість вона потрапляє в зовсім іншу реальність. Реальність Божу, де Дух Святий буде тим, хто допоможе, дозволить їй народити сина. І завершення цієї промови, скажімо, розмова радше з ангелом, ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по твоєму слову, воно є підтвердженням, що вона погоджується на цю місію. І тут вона, напевно, нагадує древніх пророчиць, Дебору, інших, котрі Мір'ям, які були сміливими, які приймали цю пропозицію, чи навіть такі, як Юдит, ось які, бачачи певну проблему, і розуміли, що ніхто в народі не може це зробити, ніхто не готовий взяти на себе цю місію, вона її бере. І таким чином, насправді, сьогодні Марія в Благовіщенні є прикладом для всіх нас. Це жінка, це дівчина, яка змогла взяти, винести всі страждання від моменту народження сина, від переслідування, аж до його смерті, і надалі залишитися матір'ю для церкви.
Ми бачимо, що в традиції вона ніколи не дорікала, скажімо, апостолам, ті, які повтікали, ті, які відмовилися від Христа, але вона завжди їх опікувала, оберігала і була тією, яка мала величезну внутрішню силу, але разом з тим мала і величезне серце, в яке, ким вона обіймає усіх нас і сьогодні. Прийми, Господи, в цю хвилину і наші молитви, і спрямуй життя наше до Твоїх заповідей, душі наші освяти, тіла очисти, думки наші направ, розум очисти і протверези, і визволь нас від усякої скорботи, лиха і слабування. Захисти нас святими ангелами Твоїми, щоб ми їх охороною, збереження, напоумлені, осягнули єдність віри та зрозуміння непроступної Твоєї слави, бо Ти благословенний на віки віків. Амінь.